От ви сказали про небезпеку кабів, і про це говорять останнім часом дуже активно через те, що Росія під час свого наступу вона використовує саме цей вид озброєння чи не як основний. І у контексті такої тактики є така думка, що протистояти цим літакам з кабами можна буде, коли у нас з'являться F-16, і з'явилися вже там анонси, що вони можуть з'явитися у червні. Водночас ми до кінця не знаємо, у якій конкретно модифікації вони будуть. На вашу думку, взагалі, чи можна зараз припустити, які саме літаки ми отримаємо? Чи це будуть сучасні, чи це будуть застарілі моделі? Які в них будуть можливості? З якими потенційно вони можуть бути ракетами? Давайте почнемо з того, що насправді F-16 суттєво посилять нашу повітряну оборону за рахунок того, що ми зможемо відігнати російські літаки з кабами. Ми зможемо суттєво легше вирішувати питання під час масованих обстрілів з ракетами і шахедами, до речі, тому що 20-мм гармата F-16 дозволяє це зробити. Далі, щодо самих літаків, щодо термінів отримання. Ну, знов-таки, давайте повернемося до того, що по всіх сроках ми розуміємо, що пілоти, там часть пілотів вже є навчених, часть пілотів навчається. Взагалі програма розрахована на 2 роки. І тому, наприклад, я впевнений, що нам точно не об'являть на прес-конференції прямий від повітряних сил. Сьогодні пілоти закінчили навчання. Будемо всіх бомбити. Тому насправді зрозуміло, що ця інформація буде різноманітною. Будуть виходити очільники різних держав і запевнювати в нас в червні, чи в грудні, чи влітку, чи навесні. Тому я думаю, що знов-таки їх слід очікувати найближчим часом, тому що ми бачимо, що є потреба в цьому. Але давайте повернемось до основного питання, якої комплектації і що вони зможуть робити, і яке буде на них озброєння. Якщо казати безпосередньо про ті літаки, на яких навчаються, російська пропаганда вже встигла навіть піддивитися бортовий номер літака і сказати, якої це комплектації, що там дуже старий літак. Ну, вибачте, це учбово-тренувальний літак. Він кабіна, 2 пілоти, інструктор і льотчик. І навчатися, в принципі, нормально, що навчаються на таких літаках. Це ж не бойовий літак, він не виконує бойові місії. А те оснащення, що в ньому є всередині, воно дозволяє виконувати ті задачі, які треба для навчання. Знов-таки, ми в будь-якому випадку отримаємо декілька таких учбових літаків, тому що інтеграція F-16 в Повітряні Сили України передбачає собою платформу, яка б дозволяла би пілотам підтверджувати певні допуски і вильотувати, наприклад, учбово-тренувальні польоти під час навіть ведення бойових дій. Насправді, повертаючись до можливих комплектацій, якщо ми отримаємо комплектації літаків, які будуть, наприклад, оновлені після 88-го року, це значно суттєво посилить наші можливості. Чому? Тому що якщо ми кажемо про, наприклад, Блок 42, це радіолокаційний радар, який бачить на відстані 300 кілометрів. Зрозуміло, що більш сучасний 98-й рік, якщо не помиляюсь, Блок 60, там дозволяє локатор бачити на 400 кілометрів. До речі, з 88 року почалося активне навантаження F-16 різними блоками, контейнерами, як вони називають, для радіоелектронної оборони, для радіолокаційного наведення і підсвітлення цілей лазерних. Тобто це додаткове оснащення, яке допомагає більш вправно нищити ворожу техніку. Тому я більш ніж впевнений, що насправді літаки, які ми отримаємо, достатньо сильно підсилять нас і зможуть вирішувати дуже багато великих питань, які наразі ми не можемо вирішити за рахунок старої техніки.